І тепер розповімо вам про важливість роботи дронів. І тут головним героєм стає український дрон «Вампір». Він доправляє гуманітарну допомогу українцям в окупації. Про це повідомив голова Мінцифри Михайло Федоров. Раніше ударний безпілотник знищував ворога, тепер він возить продукти і воду мешканцям лівобережжя Херсонщини. Росіяни не евакуюють місцевих із затоплених районів та не дають зробити це Україні, тож принаймні таким способом можна якимось чином людям допомогти, доставляючи воду і все необхідне.